Доброго дня! Сьогодні розглянемо дитячу новорічну залізницю. Санта-Клаусом вона буде. Ось такий у нас головний вагончик. Має звукові та світлові ефекти. Розмір його 22 сантиметри. Ось тут він включається. Так, давайте перейдемо до наступного вагончику. Наступний ось такий з вугіллям. Так, наступний вагончик у нас буде Санта-Клаус ось такий. Як на санчатах. Також тут є напис Merry Christmas. Щасливого Різдва. Так. Ось такий пасажирський вагон, дуже великий. Двері тут декоративні, вони не відчиняються. Цей вагончик десь приблизно 30 сантиметрів. Наступний у нас ось такий вагончик. Також він пасажирський, але він маленький вже. Дуже якісна залізниця. Пластик гарний на ньому. Не тонкий. Все гарно деталізовано, бачите? Ось так краще, так, видно, да? Ось так. Наступне. Рейки. Ось такі великі. І ось так легко вони щеплюються. Ось такі вони великі. Якщо ми зберемо залізницю, наш набірчик буде на 147 см на 86. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайки. А купити ви можете такий набірчик в нашому інтернет-магазині «Медвіжонок» або «Ведмедик». Всім дякую за увагу. До зустрічі!